Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас в гості завітала собачка. Її звуть Жучка. Давайте послухаємо, яка історія з нею трапилась. Жила собі Жучка зі своєю подругою кімнатною рослиною. Кожного ранку вони прокидалися, визирали у віконечко і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилося на небі. Друзі засмутилися, рослинка навіть захворіла, тому Жучка вирішила знайти будиночок сонечка і вилікувати свою подругу. Жучка просить і вас, діти, щоб ви допомогли їй знайти сонечко. Тож пропоную вам вирушити в подорож. Сідаємо всі на велосипеди і поїхали! Чудова гра, яка називається «Хто де живе». Діти, погляньте, хто в нас тут намальований? Так, перший малюнок – це кізонька. А ви знаєте, де живе кізонька? Так, розумнички, кізонька живе в козятнику. А де живе котеня? Розумнички, котеня живе в корзині. Хто наступний? Так, це жабеня. Де живе жабеня? Молодці, жабеня живе в річці. Дивимось далі. Хто тут в нас? Розумнички, перший малюнок – це білочка. Де живе білочка? Як називається її будиночок? Розумнички, будиночок білочки називається дупло. А де живе шпак? Молодці, шпак живе в шпаківні. А де може жити рибка? Так, рибка може жити або в річці, в морі, або в акваріумі, як в нас. Давайте подивимось на наступний малюнок. Де живе лисиця? Так, молодці, лисиця живе в норі. А де ведмідь живе? Так, будинок ведмедя називається барліг. А де живе голуб? Розумнички, голуб живе в гнізді. Давайте поглянемо на наступне зображення. Де живе собака? Так, будинок собаки називається буда. А де корівка живе? Розумнички, корівка живе в корівнику. А де живе курка? Молодці, курка живе в курятнику. Ой, ви разом з Жучкою, здається, знайшли будинок сонечка. Молодці, ви кожному знайшли будинок. І сонечко знайшли. Друзі, вам дуже вдячні. І кімнатна квіточка, і Жучка дуже задоволені, що сонечко знайшлось. Діти, згадаємо, де хто живе? Коза в козятнику, кішка в корзині, жаба в річці, білка в дуплі, шпак в шпаківні, риба в акваріумі, лисиця в норі, ведмідь в барлозі, голуб в гнізді, собака в буді, корова в корівнику, курка в курятнику. Дякую, діти! До нових зустрічей!